Вітаю шанувальників спорту. Традиційно в цей час на каналі ТРК Львів команда «Спорт Панорами» підсумовує тиждень, що минає. І сьогодні ви побачите. Динамо за крок до золотих медалей. Лучники Львівщини визначають чемпіонів. Юні регбісти наполегливо тренуються до чемпіонату України. Василь Шубтар отримав заслужену нагороду. Тенісисти України позмагались на турнірі Сильвестра Дмитрєва. Львівські ватерполісти близькі до того, аби відстояти чемпіонське звання. Після матчів харківського туру підопічні Ігоря Зінкевича стали одноосібними лідерами, вигравши усі 4 зустрічі. Подробиці від Василя Тріски. На передостанній тур у Харкові галичанам вдалося зібрати найсильніший склад за весь чемпіонат. Окрім усіх основних виконавців, до табору львів'ян приєднався словак Мартін Мравік, який ставав чемпіоном України у складі «Динамо» ще минулого року. На відміну від команди Ігоря Зінкевича, перший суперник львів'ян, збірна Одеси, приїхала до столиці Слобожанщини в обмеженому складі. Замість основного воротаря команди Костянтина Нікольського, місце у воротах команди зайняв головний тренер одеситів Георгій Махарадзе. Незважаючи на його старання, від «Динамо» він пропустив аж 30 голів. Одесити спромоглися лише на 6 м'ячів престижу. Не вистачає ігроків, не поїхали ребята із-за того, що здають екзамени. І, в принципі, от мені прийшлося теж, ну, як граючим тренером, заявитися зараз на цей тур. У перших 3 періодах львів'яни закидали супернику по 6-7 м'ячів, а у завершальну 7-хвилинку виграли з рахунком 10-0. Перемога досить легка. Я не знаю навіть чого, тому що в минулому турі команда Одеси дуже добре грала. Я не знаю, чи вони розслабилися, чи що, чи в них не було воротаря, я бачу. І гра тяжка тільки з-за того, що ми з автобуса, з дороги і все. А так, в принципі, розплавились, пограли, там не награли якісь моменти. Нормально, продуктивна гра була. Наставник львів'ян Ігор Зінкевич залишився задоволеним діями своїх підопічних проти одеситів. Головне, на думку керманича галичан, не було недооцінити суперника, та й домашні завдання його підопічні виконали майже на 100%. Мене радує одне, що зробили висновки після матчів в Одесі, там вони трошки розслабилися. Тут з самого початку була гра, і я задоволений. Не те, що багато виграли, просто деякими моментами, те, що ми тренували у Львові, але в нас не вийшло на великому полі, воно тут і вийшло. Наступного дня динамівці, згідно з календарем, провели одразу 2 зустрічі. Матч проти харківського «Слобожанця» для львів'ян вийшов традиційно нервовим. Хоч команда Ігоря Зінкевича і лідирувала протягом усього поєдинку, однак напруга гри відчувалася. У підсумку львів'яни перемогли з рахунком 11-9 і ще раз переконали вболівальників, що «Слобожанець» – незручний суперник для діючого чемпіона. Можливо, дається знаки, знов-таки, що у нас маленька вода і ми приходимо на великий басейн, нам дуже тяжко. І от цілий чемпіонат ми дуже тяжко граємо з Харковом, можливо, просто… Можливо, ми себе трошки команду переоцінюємо, може не дивиться, не знаю. Але все-таки переважно ми в них виграємо, але дуже тяжко. Зауважу, що в матчі з господарями туру найкращим бомбардиром став словацький легіонер Мартін Мравик, закинувши у ворота суперника 4 м'ячі. Ми дещо погано розпочали, тобто довго розігрувалися. Далі ми постійно нарощували темп, забивали і тримали перевагу над суперником у кілька м'ячів. Головне, що ми здобули 3 очки у цьому матчі. Тепер треба вигравати решту поєдинків. Наставники обидвох команд по-різному оцінили гру своїх вихованців. Тренер «Слобожанця» попри поразку похвалив молодих гравців. Ігор Зінкевич, хоч і святкував перемогу, все ж не приховував претензій як до своїх гравців, так і до арбітрів. Сьогодні грали дуже добре, показали хорошу гру. Особливо молоді, це і Кирил Новолоковий, Апостол, ну і защита Серега Дудкін, ветеран, зіграв дуже добре. І Єрмаков, нападаючий, теж 2 гола забив, так що нормально. Прикро, що ми не забуваємо те, що мусимо забити, а пропускаємо те, що не маємо пропускати. Ну і плюс, що ж мене… Дуже дивую суддівство, я не можу зрозуміти. Я не говорю, що воно предвзяте, воно і в ту сторону, але не можна пристосуватися. За одні й ті самі помилки, які роблять гравці, судді трактують по-різному. Ото саме головне. Лише 1,5 години відпочинку після гри зі «Слобожанцем» і команда Ігоря Зінкевича виходить на воду проти ще одного колективу господарів – ватерполістів Харківського політехнічного інституту. Цей поєдинок для «Динамо» був тренуванням з підвищеною відповідальністю. Динамівці не мали проблем у цьому матчі 24-8. Друга гра йшла, в принципі, з першого періоду 6-2, ви самі все бачили. Тобто
в другій грі все у нас виходило. Взагалі, яка була установка на ігру з ХПІ? Грати плотно в захисті, вигравати всі, фактично всі м'ячі вигравати на контратаках, всі голи. Фактично так, як ми всі голи фактично і забили, всі на контратаках. Сильна команда Львова, всі 15 чоловік грібуть, пливуть. Хороші ребята, а моя задача була остановити їхню атакуючу волну. Ну, к сожалению, не завжди це вдається. Головним поєдинком туру, який визначав фаворита на чемпіонство, був матч «Динамо» і «Лічівець». Хто у цьому матчі перемагав, робив великий крок до золотих медалей. Успішний старт львів'ян у першому періоді і став запорукою підсумкової перемоги. Два голи від Мартіна Мравіка та влучні кидки від Юрія Меметьєва та Віктора Момота зробили серйозні гандикап у рахунку 4-1 після першого періоду. У другому та третьому періодах львів'яни контролювали хід поєдинку. Команді Олексія Тереника вдавалося наближатися до суперника лише на відстань у два м'ячі. На більше і Лічівець не вистачило. Це завдяки тому, що діючі чемпіони України злагоджено діяли у захисті і надійно грав воротар Денис Волончук. Надійну гру воротаря львів'ян відмітили після гри головні тренери обидвох команд Ігор Зінкевич та Олексій Тереник. Останній, до слова, через дискваліфікацію в попередньому турі спостерігав за матчем з трибуни. Основне – це та ж проблема, яка случилась у нас в Одесі. Це не реалізація лишнього гравця. Ми, по-моєму, один раз тільки змогли в останньому періоді реалізувати лишнього. Дуже здорово зіграв в пользу Львова фактор Волончука. Так ребята и не смогли приспособиться, как его пробить. Было достаточно много создано моментов, но реализовать не смогли. До цієї, як і до всіх перемог харківського туру, долучилися провідні гравці «Динамо», серед яких і словенський легіонер Мартін Пус. Матч проти Маріуполя зовсім не був легким. У цьому чемпіонаті повторюється протистояння минулого сезону. На початку чемпіонату ми втратили очки не тільки від Лічівця, а й зі Слобожанцем. Тому на інший результат, ніж перемога, сьогодні ми не сподівалися. Її ми здобули, вийшли у лідери перед останнім львівським туром. І це найголовніше. Важливі два голи у ворота Лічівця забив багаторічний ветеран та лідер динамівців Дмитро Лавришинець. Виконали установку, так сказати, і всі теж спокійніше грають, тому що усилилися Мартіном, то, що грав у прошлому році. І, думаю, це теж впливи, психологічний вплив до гри. Грали пресинг і допомагати, щоб грати командні дії, щоб були. Впевнено обігравши Лічівець з рахунком 8-4, львів'яни, по суті, залишили лише теоретичні шанси маріупольцям повернути собі чемпіонство. Аби це сталося, і Лічівцю потрібно перемагати у Львові з різницею у 5 голів і більше. Останній тур чемпіонату України з водного поло пройде у Львові з 24 по 28 червня на відкритому басейні СКА. Як і минулого року, динамівці зроблять усе можливе, аби свято водного поло не тільки вдалося, а ще й для господарів було чемпіонським. Тож запрошуємо усіх болівальників на вирішальні поєдинки чемпіонату України з водного поло. Ваша підтримка допоможе львів'янам знову стати найкращими в Україні. Поцілити у десятку. Львівські Робін Гуди вийшли на старт, аби визначити найкращих лучників регіону. За майстерністю дорослих, юніорів та кадетів спостерігала Наталя Терендій. Близько 150 спортсменів зібралося у Львові, щоб позмагатися на обласній першості зі стрільби з лука. Прискорене серцебиття, напружена атмосфера і шалена сконцентрованість. На кону і в юніорів, і в кадетів, і в дорослих лучників – перепустка на чемпіонат України. Буде визначатися в особистій першості в олімпійському раунді. Зараз спортсмени стріляють кваліфікаційний раунд, це 4 дистанції по 36 стріл, 144 стріли. Вони згідно результату будуть вишкувані за рейтингом і потім зводяться в сітку, сіється, так би мовити, і кожен з кожним за олімпійською схемою буде зустрічатися і так до фіналу, до медалей. Потрібна неабияка точність і хороша фізична підготовка, щоб влучити просто в яблучко стрілою, швидкість якої досягає до 220 км за годину. Перш за все, вам потрібно віджиматися, адже лук має досить сильну натяжку. Наприклад, мій лук, можливо, побачите, або інші луки, вони мають натяжку від, ну, десь від 15 і далі поїхало. На мене 19 кг. Тобто вам потрібно накачати трицепси і м'язи спини. А також вам потрібно багато терпіння
і цілеспрямованості. А поки юні лучники роблять перші кроки у вдосконаленні майстерності, професіонали напружено готуються до чемпіонату України. Я думаю, що не тільки в стрільбі з лука, а в будь-якому інакшому виді спорту саме основне попасти в свою форму, фізичну, спортивну форму, найкращий функціональний стан, щоб був. Вже 27 червня у Львові спортсмени зустрінуться знову, щоби позмагатися за звання найкращого стрільця країни. На кортах Львова гаряче. В 12-те поспіль у нашому місті відбувся Кубок пам'яті Сильвестра Дмитрєва. За звання переможців змагались як хлопці, так і дівчата. Подробиці змагань у наступному відеосюжеті. Львівський спортсмен Нестор Воронеж виступає у категорії до 12 років. До турніру готувався наполегливо. Результат хороший, добрався до фіналу, хоча зізнається, що не все вдавалося. Получалися довгі м'ячі здалека бити, а короткі не дуже. Ну, такі легенькі м'ячі короткі, мене не вдавалися, але довгі на задній лінії добре виходили. Ще одна львівська спортсменка Настя Кубечко, незважаючи на свій юний вік, тенісом займається вже 5 років. На турнірі пам'яті Сильвестра Дмитрєва демонструє якісну гру, хоча батько спортсменки не дуже задоволений. Я виграла, але я не дуже добре грала. Мені так тато каже. Загалом близько 50 учасників змагались в особистому, одиночному та парному розрядах за олімпійською системою. Географія учасників дуже широка. Тенісисти прибули фактично зі всіх куточків України. Сильвестр Дмитрів, він цей комплекс, де зараз проходить змагання, починав будувати. Він все зробив для того, щоб в ті такі складні часи радянські вибити гроші в Москві. З бувшим нашим першим секретарем обкому партії, тоді піхота, Володимир Піхота та мер міста Котик. От вони все зробили для того, щоб тут побудували такий чудовий палац і от 6 відкритих тенісних кортів. Тому ми вирішили разом із Федерацією тенісу Львівщини організувати цей турнір. Ми його успішно проводимо. У нас велика географія, завжди кажу. От тільки в цьому році. Може і обстановка така зараз в країні, що люди багато не приїхали з Східної України, з Центральної. Змагання тривали 5 днів. Усі переможці і призери отримали від організаторів не лише кубки і грамоти, а й цінні подарунки. Учасники змагань також змогли добряче підготуватись до міжнародних стартів. Перший віце-президент Федерації тенісу Львівської області Анатолій Стасюк – гість сьогодні нашої студії. Доброго дня, пане Анатолію, вітаю. Добрий день. Ми ще не бачили відеосюжет про проведення у Львові турніру пам'яті Сильвестра Дмитрєва. Він вже 12-те проводиться в нашому місті. Яким він був цього року і взагалі яка мета його організації, проведення, яку основну ціль Федерація вбачає в організації цього заходу? Ну, наш всеукраїнський юнацький турнір пам'яті Сильвестра Дмитрєва, видатного минулого спортивного діяча, майстра спорту міжнародного класу, заслуженого тренера України. Він є у нас традиційним цей турнір, заснований з 2002 року. І от проводиться, правильно сказали, вже в 12-те. І, ну, як правило, на цей турнір збираються найсильніші тенісисти в основному Західної України, а також приїжджають, як і в цьому році, з Криму тенісисти, з Східної України, з Києва. Але, ну, в цьому році, значить, він турнір відбувся, ну, не зовсім з великою такою географією, може, в зв'язку з тим, що така зараз ситуація в країні. Але був учасник у нас з Ялти один. В основному Західна Україна приїхала. Всього 8 міст взяло участь з 4 областей. І хто став кращим на турнірі? Ну, кращими традиційно наші львів'яни стають, тому що у нас все-таки дуже сильні тенісісти, особливо в таких вікових категоріях, як 12, 14 років, 16. Вже далі, як дорослі, то у нас вже трошки результати менше, тому що у нас дорослого тенісу на сьогоднішній день такого сильного немає. Немає тренерів, повиїжджали за кордон працювати. Але от цей турнір прибуло біля 50 учасників у віці до 12 та 16 років. Ну і фактично у нас у дівчат всі в основному місця вибороли до 12 та 16 львівські тенісістки. Серед юнаків, значить, у нас теж перші місця посіли, вибороли львів'яни. Але були і призерами з Чернівців, з Ужгорода, спортсмени. Тобто досить
на хорошому рівні турнір відбувся. І головне, що цей турнір... Спортсмени якого рівня? Зокрема, переможці, рівень підготовки майстерності якого? Ну, в нас цей турнір другої категорії, тобто це є така середня категорія, сама найвища це категорія перша всеукраїнських, а вже чемпіонати України, це вже категорія А. Але у нас оці тенісісти наші, вони зараз, от після цього турніру, закінчення Кубок Дмитрєва, у нас буде міжнародний юнацький турнір до 18 років за участю на сьогоднішній день 12 країн світу, світовими рейтинговими очками. І це якраз базова підготовка була от до 16 років, якраз багато беруть участь в цьому турнірі. Укрзахи дойтєв. Да, Укрзахи дойтєв, так. Тому це для них була дуже хороша підготовка, тим більше на цій же базі Палацу спорту України, яка, до речі, директор Палацу спорту Богдан Ломага все робить для того, щоб підготувати базу в належний стан. От, хоча зараз теж не так-то просто все, забезпечення такового немає, ні в Федерації тенісу України, все своїми силами, корти в хорошому стані, тому я думаю, що це ми... Турнір стартує вже наступного тижня. Яким ви його бачите? Чи всі сильні спортсмени приїдуть? Можливо, якісь прізвища назвете? Ну, оскільки у нас турнір починався третьої категорії, в цьому році ми проводимо турнір міжнародної четвертої категорії. Всього 5 категорій турніру. Тобто трошки буде слабіший склад. Як правило, чим вищий рейтинг турніру, перший, другий, тим сильніше склад учасників. Але ми третій не могли взяти, тому що дуже серйозне забезпечення повинно бути. Десь потрібно вкласти в нього 25-30 тисяч доларів в турнір. Повністю харчування, проживання всіх спортсменів, тому що з усього світу приїжджають. Наприклад, на цей турнір, який у нас вже почнеться з понеділка і закінчиться 22 червня, приїдуть такі тенісисти, як з Німеччини, ну, з Європи, Німеччина, Туреччина, Греція, Словаччина, а також з Єгипту є три учасника. Тобто географія теж непогана. От і біля 100 тенісістів. І що нам приємно, що в цьому турнірі приймуть порядка 16-18 учасників зі Львова. Львів'яни мають шанси на перемогу? Львів'яни у нас серед дівчат на цьому турнірі Federation Настя перша сіяна. От. А серед юнаків вона має дуже великий шанс перемогти на цьому турнірі. Серед юнаків у нас Богдан Бойчук, який сіяний сьомий на цьому турнірі. Я думаю, що в них обох є великі шанси вибороти призові місця. Теніс – популярна гра у Львові? Можна сказати, що теніс – одна із найпопулярніших, може, після футболу ігор у Львові. Наші тенісісти, ну, якщо взяти рівень всеукраїнський, ми завжди, значить, по кількості займаючихся тенісом, посідаємо третє-четверте місця в Україні. Тобто ми поступаємося тільки Донецьку, Харкову, Києву, таким, де тенісні центри великі. У нас, на жаль, немає на сьогоднішній день професійних клубів таких великих. А дорослі спортсмени у нас є? А дорослі спортсмени є, теж у нас сильні, але вони виїжджають тренуватися в Донецьк, в Київ, Харків. От в основному там дорослі тенісисти. У нас тут просто немає їм ні тренерів, ні спарингу, ні особливо спонсорів. От спонсори мало звертають уваги, треба сказати, один з недоліків, і меценати на теніс. Хоча в нас є великі шанси, якщо б вкладали гроші в теніс, ми б здобували дуже високі результати на міжнародному рівні. Ну, є така інформація, що довоєнний період у Львові було більше 120 кортів. Так, так. Що ми зараз маємо? Чи є на чому займатися і пізнавати зі львів'яном? На сьогоднішній день, ну, по різним даним, у нас теж від 70 до 80 кортів вже є. Ну, але такі, щоб на них проводити змагання, порядка 40. От. Багато дуже строїть на сьогодні кортів готелі. От, наприклад, Панська гора, там три хардових построїли тенісних корти. От. І, тобто, але основна база у нас дає США «Динамо», де 15 відкритих тенісних кортів, два критих. Це є палац спортивний клуб «Євроспорт», де 7 кортів є відкритих і два критих корти.
З закритими ситуація, яка в нас? З закритими кортами у нас гірше, тобто на зимовий період у нас не вистачає тенісних кортів. Ми тренуємося діти в залах різних університету, Державного Львівського університету, потім ну, на Спартаку, не Спартаку, вірніше, Палац спорту України, там два корти. От. Але там мало тренувань проходить, оскільки він не опалюється в зимовий час. І в основному там проходять різні там ярмарки, виставки спортивні, інші змагання для тенісістів, там фактично немає часу займатися тенісом, тому що утримання дуже дороге і фактично накривають три відкритих тенісних корти балоном. І там займаються, орендують там тенісісти корт, цей виходить з такого тому. Ну, взагалі побутує дуже думка мало. Така, що це зовсім не з дешевих видів спорту. Дорого займатися тенісом? Ну, тенісом, якщо брати, у нас фактично на Динамо, товариство «Динамо», де США-1, наприклад, яке не має своїх взагалі тенісної бази, вони у них орендують базу спортивного клубу «Іскра» лампового заводу. Потім Палац спорту України, ФСТ Україна обласне. Тобто вони отримують теніс, там займаються діти безкоштовно фактично. Але все одно він дуже дорогий, тому що вкладають в тенісну всю амуніцію. Дуже великі кошти. Можете назвати якісь цифри? Можу. Тенісна ракетка коштує від 100 до 150 доларів, така професійні. Ну, від юнацької до вже такої дорослої, настоящої. Тенісні м'ячі, баночка м'ячів, де три м'яча. Значить, вони, як правило, за кордоні наш, своїх м'ячів Україна не випускає. Це 5-6 доларів коштує. Ну, ви розумієте, що тенісні м'ячі на тиждень треба як мінімум 6 м'ячів тенісістою, такому вже в хорошому рівні. І вони ж дуже швидко стираються на відкритому покритті, особливо. Кросовки тенісні. Тенісіст за рік фактично стирає дві пари взуття. От. Тобто, багато ще тенісні струни, які теж, ви розумієте, вони перетираються, і їх треба як мінімум 2-3 рази на тиждень перетягувати. Це теж не дешеве задоволення. Тобто, вся ця амуніція, спортивна форма, інші там речі такі, все це коштовне. Наскільки корисний цей вид спорту? На Євроспорті, наприклад, тенісні змагання від 550 від 3 разу до 5 разу 750 гривень обходиться тенісісту. На місяць? На місяць. Наскільки корисний цей вид спорту? Цей спорт, мало того, що він є таким елітним, дорогим, він на Заході дуже дорогий взагалі. Він корисний, тому що він дає всесторонню підготовку тенісіста. Він розвиває всі групи м'язів. Плюс він є аеробним, тому що серце укріплюється. Тенісіст за матч, за три сети, наприклад, може пробігти від 5 до 10 кілометрів. І причому це ривки ще в бік, і плюс ну, руками постійно треба рухатися, тому що подачі досягають 150 кілометрів на годину і вище бувають там у чоловіків. Тобто треба хорошу фізичну підготовку мати, як спортивну. Дітям з якого віку найкраще розпочинати займатися цим видом спорту? Ну, у нас, як правило, діти займаються 6-7 років вже тенісом. І щоб, наприклад, дойти до рівня майстра спорту, необхідно десь від 7 до 9 років занять тенісом. Тобто це дуже такий коштовний, тому що треба брати участь в багатьох змаганнях. От ми, наприклад, на Львівщині проводимо на рік 24-25 змагань. Від всеукраїнського до міжнародного рівня. Ну що ж, ми всіх запрошуємо на турнір «Укрзахід ITF», який стартує на кортах Палацу спорту «Україна» вже наступного тижня. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися у студії з віце-президентом Федерації тенісу Львівської області Анатолієм Стасюком. Ви ще не перемикайте, у «Спортпанорамі» багато цікавого. Далі про раллі. На Львівщині стартують вже традиційні змагання з автоперегонів раллі «Галіція – Ворота України». Днями у стінах Львівської обласної державної адміністрації відбулася робоча нарада щодо організації та проведення цих престижних змагань. Спортсмени долатимуть непросту трасу гірськими районами Львівської та Закарпатської областей. Якщо взяти нашу сторону Ворецький перевал, то вже раллі тут проводилося, починаючи з 1997 року. Регулярно проводяться етапи з гірських гонок на Ворецькому перевалі.
то на Закарпатті останній раз ралі відбувалося в 1966 році. У спорті без канікул. Львівські діти невтомно продовжують працювати і у літній період. Так юні регбісти вдосконалюють свою майстерність, аби в чемпіонаті України виглядати краще за своїх ровесників. Так, вона усміхається. Так, показує силу. Так, розминається. А так Мар'яна в них працює з м'ячем. У мене батько займався колись регбі, ніби зараз займається в ветеранах. Я так вирішила, я знала давно, що коли була ще маленька, з'їздила з ними на змагання. І так вирішила попробувати, і мені це сподобалося. Не важко з хлопцями? Ні, я вже привикла. Не біжаєш? Ні, з ними дуже дружимо, все класно. З такими талантами все класно і у тренера Ярослава Бобика, який не шкодує компліментів для своєї вихованки. В такому віці в нас змішані групи по регбі, тому що по регламенту Федерації регбі в такому віці дозволяється одночасна участь в команді дівчаток і хлопчиків. Як це дівчинка на фоні хлопців? Ну, вона в нас вже знімається 5 років, так що вона вже досить досвідчена, скажімо так. Найвелике майбутнє, скажімо. Тому що у нас зараз жіноча збірна, як ми знаємо, в Норвегії, значить, вибрали знову путівку вищий дивізіон, так що у нас регбі на Україні жіноче якраз на відміну від чоловічого, скажімо, прогресує. Незважаючи на юний вік, у підопічних Ярослава Бобика за плечима не один турнір. Тому мотивації працювати на літніх канікулах їм не позичати. Вигравали третє, друге місце, перше було. Ми грали вже з Івано-Франківськом, разом в одній команді в нас брали. Ми їздили багато вже де, в Тернопіль, в Польщу, Францію. Виснажливі тренування протягом літа чекають на юних спортсменів на стадіоні «Юність». А вже восени регбісти продемонструють свою майстерність у чемпіонаті України. Нагороди знайшли своїх героїв. Заступник голови Львівської облдержадміністрації Юрій Підлісний вручив посвідчення майстрів спорту міжнародного класу та майстрів спорту Назарію Іваницькому, Ігорю Домщикову, Андрію Гордишинському, Ігорю Кривнюку та Дмитру Шеремету. Також борець Василь Шуптар отримав відзнаку НОКу України у Львівській області за звання кращого спортсмена квітня. Український борець вільним стилем у ваговій категорії до 61 кілограму завоював бронзову медаль на чемпіонаті Європи з вільної боротьби, що проходив у Фінляндії. Я готувався дуже добре, там на збори їздив весь час, дуже хотів попасти, в мене була травма, але вилікувався, швидко вилікувався, за 2 тижні встановився і поїхав на чемпіонат Європи, посів 3-е місце. І це все, що творча група програми «Спорт Панорама» сьогодні підготувала для вас. Дякую за увагу і бережіть себе.